Доброго дня, шановні глядачі, підписники нашого ігрового каналу. Ми вас усіх раді вітати. Ми сьогодні продовжуємо кампанію Hogwarts Legacy. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте коментарі. Усіх будемо раді бачити. Так. На чому ми зупинились тоді? Так, давайте завдання виконаємо. З Себастіаном, Селів. Ревелио. Есть. Отличненько. Ох, ни хрена собі. 2000 кілометрів. Це куди це треперти? Ти подиви, ну. А ну, давай перше, може сюди. Not sure how I'd fare in a little place like this. Так. Ага, і фіга з два, ще тут 1600 треперти. Щось я не зрозумів, куди то потрібно добратися. Так, коротше, я зрозумів одне, що метла нас ждет. Погнали. Я так розумію, тут хоча б тако 20 рівень набрати. То вже тут можна буде по лісі трошки блукати собі. Зараз трошки є ще, звісно, сосуночок. Погнали. Мы летим, мы летим. Мы летим. О! Спокійно, вогники. От що мені потрібно, якщо вдруг щось. Handy resource indeed, your field guide. Так. Тут і плюс лунний камінь. А тут що, я так розумію? Розбойники? От цікаво мені, якого це вони тут рівня? Goblins will finally rule over Britain. What's that? Who's there? Коротше, нафіга мені були ці гобліни? Ну?
А, це ти 16 рівня, брат. Зараз ми тебе накажемо, чекай. Incendio. Expelliarmus. Nice try. А чого він не розбирає? Інтересно. But I'm better. Descender. Отак от, брат. Тепер ти візьмеш, Incendio. аж порозрієш, поняв? Все? Тепер я розумію. О, ще шарики можна попробивати, нам зараз легенько там. -1. -2. -3. -4. Хорош. Up for a bit of dying, are we? Робите. Enjoy suffering, do you? А, вон щось є, бачиш, навіть. О! О! Ладно. Я понял. Пігнали поки до місії швиденько. Бо це все, звісно, хорошо. Так. По карті, де ми знаходимося? Так. Погнали. А чому ні? Цікаво так. Якась зачарована гра, блін. How long for a bacon and mushroom stew? О, а ну, Ніки. Over here! Expelliarmus! Incendio! Confringo! Blazing! Totalis! От і все. Ranrock has fooled you all, to your demise. Бо ніхрена зібрати не можу, нема місця. Who lived here, I wonder? Ага. Вже той, коротше, 17 рівень буде в мене чи не буде? Це вже так мозолено це не мозги, бо... Так. О, тут зараз щось має бути щось цікавеньке. Now you should be able to travel to and from Feldcroft in an instant. If you see dear Anne Sallow, please do give her my best. Revelio. Hello, Remora. Давай, помогіше. Є. Так і тримайся.
Так, я так зрозумів, це що у нас? Наконечник вроді. Угу, палички. Ну, тоже красивенький. Revelio. Ребеліо. Яку ми тобі дали? Що ти знайшов? Hello, nice to meet you. Welcome. I'm Bernard Indiai, and this is my shop. Is there anything I can help you with? What do you have for sale? Давай показуй, що там тобі What є. are we in the market for today? Інгредієнти. Ага. Мене більше цікавить, що я можу продати. А що я, в принципі, все Have продав? I mentioned you're welcome to stop by any time? Revelio. Цікаво. Так. Наверху нічого, да? Це, я так розумію, це десь з тої сторони. Revelio. А вот. Угу. Тоже хитро заставлено. Ладно. Дай Бог, щоб це був тільки сундучок, звісно, з глазиком. Треба з глазиком. Revelio. О. Це все Mine now, внутрі. demiguise. Понял. Угу. О, на кінець 117 рівень. Там ми потім розберемося, що це таке. Так, ще десь отут, да, страничка одна є. Така. Revelio. Є, бачу. Так, все, погнали по сюжетки. Бо довго рожаємо. You made it. Привіт, привіт. Enjoying the view. Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. This way. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Так, що, вперед.
Here we are. My sister should be just inside. Давай. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Shrivelfix cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. Так. Так, ладно, пошли. Себастьян, пошли. Поговорите з Анною. Я понял, That це boy will якісь frame my сімейні last nerve. проблеми, бля. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. Рано пішов в сраку. Не сподобався мені цей вуликом. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up.
I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. Хорошо, для без Себастьяна. Дорогая Анна, без тебя Хогвартс совсем не тот. Впрочем, Шарп все такой же гадкий, но ты понимаешь, о чем я. Надеюсь, тебе лучше. Понял. Короче, надо бежать. Брат погнал. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I'll admit, I wasn't expecting him to be so angry. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. Давай, давай, рухай. Рухай All булками. the debris you'll see is from whatever's going on at the estate. They've been digging for something. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. How much longer are we expected to dig Лёня. rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. Кукуха. Ты же ебать эту сыр. Пидорасы небогатые. Депулся, вот и все. Так, де той вибіру? Йдем туди. Why don't you come up here and fight me? Descender. Repulsor. Accio. Incendio. Вот так вот. Expelliarmus. You're like Ну хрена собі, скільки їх там? Де вони там собі були? Я не можу побачити, звідки вони стріляють. На! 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 Спати, хлопці. Угу, я понял. Треба нам його зараз притягнути. you're so very weak. Talk about positive disappointment. What an Зараз, чекай, давай. Descendo. Ага. Добре, давай так тоді. get away with that. Descendo. Accio. Repulsor. Arresto momentum. Так, брат, перехопав. Expelliarmus. Glacius. Заморозка. Confringo. Умер. You've made your last mistake. Ти хто такий? Ти, блін. Не потріб. Just you wait till I'm solid ground. You are postponing the inevitable. I won't rest. One less human to worry about. Да, через два. Через два.
ну. Придумав, да. Та прикольно його та й все. Де вони? Конфунго. Де ти? Експліарно. Хорошо. I confess, that was a bit more than I'd bargained for. I tried Ти to... такого не ожидав? А я що, ожидав чи що? Ёб твою мать, де їх там понабиралося. Да і ніхрена не можна взяти. Ладно. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at billywhigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Так, обыщите поместье, чтобы найти подсказки. Так. Revelio. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more. Так, це що таке? Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. Revelio. Ага, бачу. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. It might be worth taking a closer look at the house itself. Брат, ти би щось шукав, може вже трошки, ні? Всередині, да, я так розумію. Revelio. Ага. This well looks familiar. Sebastien, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Revelio. Sebastien, over here.
Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Так, поговори с Себастьяном. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor. Hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Так, і що далі Someone тоді piled this рішаємо? here for a reason. Is it blocked? Ага. Only one way to find out. Угу. І що? Huh, a stairwell. Revelio. Лестниця? Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Seems these journal entries are from Коротше, Isadora. якісь A листи journal не entry of потрібні. Isadora's. I should hold on to this. Revelio. Великий підвал. Тихо, тихо, якась ця хрінь. Що тут исследовать? Expelliarmus. Glacius. Incendium. От, блядь, наробив біди. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Він зараз спавнився. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true. And I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Так, брат. І що ж далі робимо? Йдіть в крипту. Давай. Цікаво.
the door lead us here? Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. Note. Так. Let's have a look. Изучите записку, давай. Ну, і що це за Anything записка? helpful in the note? Ні хрена не A rune ясно. symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Все, понял, брат. Ти мене послав. Дуже хорошо. Так. Що далі робимо? Як би звідси добратися? Meet me near the ruins of Wait. Falbutton Castle. After dark. Do not tell anyone. Ага. Так. Снаряжение. Что-то у меня есть. В виде спирали, да? Так, хорошо. Для початку нам потрібно попасти у виручай комнату. Так, тепер нам потрібно відкрити. О, хорошо. Дальше. Ладно, це я зрозумів поки. Зараз нам треба попробувати. Обновлення немає. Зараз йдемо, подивимося. Де наші твариночки, га? Твариночки, ви де? Поїв, да? А ти? Ти би щось би теж мені дав би, ні? А ти щось даш? Я понял, ніфіга не даш.
Є. О, мохнатик, иди сюда. На. Є. Тихо, тихо, малиш, я не хотів тебе рубанути. Revelio. Прикол в тому, що їх треба побільше наловити. Ладно, я ще десь буду, коротше, в цих місцях, то я їх ще наловлю трохи. Так, спробуємо зараз підвищити якість. Так, обновлення. Що, нічого обновити не можна? О! Нападение, отличненько. А тут ну що? Хорошо, короче. Так. Йдемо далі по місії. Завдання. Так, то що у нас тут? 17-й. Вінгардіум Левіусу. Прежде чем я... Что? Прежде чем я смогу продолжить это задание. Ага, понял. Давай, пока на це. Разберемся. Так, це скільки там? 17 метрів у нас лишається, да? Стоп, не туди десь. О, привидение. Привидение, ты кто такой? Так. Тут є. Ждать. Ждать, собака, ждать. Давай. And your reading is the dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed.
Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Ага. І що? І що я там побачив? Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Ага. Це я ще сам маю фокусувати, блядь. Прикольно. Сфокусировать. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Да, все ясно. Dismissed. Oh, hello. I'm Amit. We met in potions class. I'm happy to report that we've yet to have any explosions in this class. Oh, hello, Amit. Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Давай, ты очень добрый That's very парень. kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Идите телескоп Амита Tried to put off my stargazing as long as I could. на складе. A lot of good that did. How am I supposed to find Sirius when my hands are too cold to use a telescope? Revelio. Very, very interesting. Incendio. О, хорош. Реферёж, бери. This was his old telescope. Все, є його телескоп, хай не плаче. A pristine night for stargazing. Do not let it be weak. Да-да. 150%. Perfect night for... I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. Давай, помощь, как всегда, бля, всем помогаю. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Давай. Хорошо, я пойду, пока еще видно звезды. А когда доберемся, покажу тебе, как пользоваться телефоном. Хорошо, я пойду, звучит увлекательно и в деле. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Давай, давай, пішли, хорошо. Хочеш показати? Ну, покажи.
The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Давай. Revelio. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as... as I expected. Вот и все. Пошли дальше. Incendio. You don't think any spiders might be lurking about? Oh no. Not this close to school, I meet. Revelio. Так, і де той стіл? Дальше, я так розумію. Ну, использовать. The constellation should appear near the center of your view. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Так, настроить, як я настроил, что? Stargazing is all about patience and precision. Ну. Масштаб, да? Лира. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Okay. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Все, давай, хорошо, брат. Пока. Пока. Так, у нас скоро 18 рівень. Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. Так, тут походу щось є. Сундучок, да, у нас є. Хорошо. Хорошенько. Що ми взяли, подивимося? Шарфик. Ні, херня.
Давайте зараз подивимося завдання. Себастіан и Оми не спорят в большом зале. Мне нужно выяснить, в чем дело. Так, высокая крепость. Получите уровень 17, у меня він є. Чтобы начать это задание, вы должны научиться использовать Wingardium Leviosa. Так, я понял. Wingardium Leviosa, це що в нас? Ядовитую тентакулу. І спитайте її в ділі. І мандрагору. Я зрозумів, давайте для спочатку тоді розберемося з тим завданням. А потім вже будемо думати, що нам робити з тими схемами і з тим всім. Так, де вони спорять? Десь тут, я так розумію, да? Ну, хлопці, не спорте, зараз я прийду, ми рішимо з вами питання. Так. Давай сюда. Оп. Так, розумію, сюди можна пройти, да? Revelio. О, диви. Alohomora. Зараз. Ти що гониш? Давай щось може рухай. Давай. Оп. Хорош. Школьная форма. Revelio. О, бачиш? Блін, чекай, Вітя, не то. Так, до себе треба, да. Давай. Хорош. Я знав, що тут щось є. Ха-ха-ха-ха. Revelio. Хоп. Поміняємо поки. Поговорите з Себастіаном, да? Зараз. По снаряженню у нас що робиться? Раз. Так. Ну, в принципі, нічого сильно не поміняє. Фігня, то все, пішли. То взагалі десь, бачиш, стоїть. А, то десь дальше. Диви, скільки всього. Не можу ніяк рубати тут всього. А, почекай, я вже таке десь бачив колись. Прикидаєш собі? Прикинь собі. А ну. То пешка. То, походу, треба метелика туди поставити. Таланти. Заклинання. Так. Так. То я зрозумів, враги рядом. Так. Находящиеся. Кольца. С помощью заклинания Глациус происходит взрыв, выпускающий осколки вокруг цели.
Оце я поняв. Далі. Ключові, так. Ага, є. Третій рівень. Вот, що мені треба було. Давай. От, тепер буде проще. Так, ладно, бабушка, з тобою ми потім розберемося. Тепер ми тако зробимо. Раз. Тепер у нас є навіть четвертий оцей відділ. Хорошо. Просто отлично. Значить тако. Вверх. Атака. Так, движення, ці движення. Раз, два. Це нам треба дійсно поміняти тут. Це ми поставимо Мінгадіон Віолсу. Цю херню, цю. І давай репейра. Хорошо. А тут, ну ці це вже диво. Цей удивляй комнаті вони використовуються, то в принципі поки воно не горить. Краще поставимо поки от мішка. Поставимо корм, щіточку. І цю штучку, да? Все. Так, є. Все, понял. Погнали. Revelio. Так, як я розумію. Ні. Уровень 1. Відкриємо зараз. Диви, просто вгадав зразу в секунду. Все нормально зробив. Mine now, Demi, guys. О, ще одна луна. Так. Костюмчик, да? Revelio. О. Камон. Бейбі, камон. Є. Щось мені давно вже сундучки з глазиками не попадалися. Мені би бабла заробити не помішало би, звісно. Revelio. Хорош. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. Я понял, давай I won't give поговоримо. up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Темные искусства опасные. Так, а я напоминал ему, что Анне нужно лекарство. Может, в этом скриптории мы найдем ответы? Меня интересует темные искусства. Темные искусства опасны. Меня The интересует dark arts вообще-то. do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this. Better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him.
Так, пожалуй, мне не стоило об этом говорить. История семьи Оминиса касается только его. Можешь мне рассказать, можешь ничего не рассказывать. I understand. You needn't tell me if you don't want to. If I were you, I'd be begging for more details. Я бы на твоем месте уже выспрашивал подробности. Мне It's слегка not that I'm любопытно. not interested, and you can certainly trust me if you want to tell me anything. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Оминиус научился темной магии. Ты знаешь заклятие Cruciatus? Не знаю. What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse, Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Сколько бы я не убеждал его, что выбора не было, Оминис так и не спросил. Не простил себя. У него не было выбора. Напрасно он это сделал. У него не было выбора. Давай. How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Он передумает. Хорошо, братчику. Так. Себастіан. Пошли-ка. Посмотрим, что же там делается. Угу. Yes, I told you. You're very clever. Clever? How offensive. Next. Fine, a genius. Кошару гладити я ж теж не дуже бажаю. Войти? Куда войти, блин? Revelio. Прикол. Классный прикол. Ай-яй. A moment of your silence and attention. Ще би цей Хогвартс весь якось облазити.
Є, брат, не діється. Arresting momentum. Accio. Descendo. Depulso. О, депулсу треба було рубанути, да? Так, тихо. Открой. Депулсу. Не поняв я. Ніхрен. А, ясно. Тепер поняв. Revelio. Так, фігня. Lumos. О, поняв, в чому прикольчик? Ну, в чому прикольчик? То їх дальше? Ніхто не знає. Revelio. Ага, бачиш. О, метелик. Так. Снаряжение. Нет, поки не буду я цим займатися. То треба виявити. Угу. Так, іспитання, що у нас там? Метла. Є. Ага. Так, дальше. Шапка якась, да? Выполнена. І що за шапку ми взяли? Немає її тої шапки іспитателя. Поняв. А ну давайте ради прикольчика от спробуємо, мені стало цікаво. І зараз занесемо сюди цього метелика. Цікаво, що тут має відбутися тут. О, прикольно. Оце я розумію. Не зря я це зробив. Так. Revelio. Що у нас тут? Уровень 1. Откроем нам. Есть. Отлично. Revelio. Ага, зрозумів, да? Так, очки. І там, походу, що ця штучка лунна була. Нам треба зараз... Зараз, чекай, нам треба ночі. Ночі цікавіше, ісполняти просто.
Так. Я понял. Херня. Чуть не обесрался. Блять. Сюда. Fine now, then, you guys. Есть. Revelio. Тихо, тихо. Incendio. На. И все запалишь. Ого. А тут я ще не був. Ну, шановні підписники, в нас так. Сьогодні така буде серія, трошки будемо. Як кажуть, розслідувати замок і все. Revelio. Угу. І так, металика тут також не вистачає. Lumos. Вот. Ну, так як я розумію, металик тут має бути, правильно? Ну, коротше, може колись десь з того металика хтось і знайде. Є. Плюс ще одна сторіночка. Revelio. Це, до речі, дуже корисна штука в ці сторінки шукати. О, ці собі тренуються, в них все нормально. Revelio. Що за херня? Прикольно. Так. Зловодний проход. Do you mind where you're stepping? They'll only think it's me. Угу. Revelio. Тут ще я не бував. О. Lumos. Метелика я все-таки знайшов. I keep things clean as a whistle, but it's... what's that file? О, плюс один. Навіть я вже з цими зеркалами розібрався. Housekeepers can procure rancid meat in nuances. Так. Revelio. А це щось новеньке, да, я дивлюсь для мене. Ну, я, по ідеї, бачу тут був. Так. Ладно. Поняв я все. Давайте ми тоді... А, ну, стоп. Це що у нас тут? Це домик якогось цього чародея. Так, хорошо.
Тоді пропускаємо день. Ніч, точніше, пропускаємо. Так, дивимося, що у нас по завданнях. Ну, сюжетну ми не виконуємо. Нам потрібно Вінгардіум Левіоса, я так розумію. Так. Вінгардіум Левіоса, це в нас, я так розумію, шарпа теж треба виконати в будь-якому випадку. Так, раздобудьте ядовитую. Испытайте ее в деле, раздобудьте мандрагору и испытайте ее против нескольких врагов. Так, це, звісно, все дуже цікаво. Но нам треба якось зараз пробити, де нам знайти ядовиту тентакулу. Так, где найти ядовитую тентакулу? Хогвартс, так. Магазин Тимофилы и Поганки, который расположен на северной окраине Хосмина, прямо за рекой от лавки мадам Снеллинг. Понял. В магазине Тимофилы и Поганки, который расположен на северной окраине Хосміта. Север-юг, це на півночі, я так розумію. Карта, давай. Хогсміт нам треба. Так. На півночі, да? Угу. Прямо за річкою. Короче, хрень його знає, де той, магазин. Ладно, давай поки в Хогсміт, там зараз розберемося. Тимофіли і Поганки, да, магазин? Зараз ми подивимось по карті, де це у нас знаходиться. Я так розумію, напевно, його на карті взагалі не показаний цей магазин. Ну, бо я його не бачу, ну на півночі через річку. Блять, масштаб. Коротше, йдемо поки сюди. Давай політай, може. Ага, я там. Нельзя. Є. Угу, я понял, цим тобі нефіг займатися. Так, якщо на півночі через річку, а вон якийсь магазин є, бачиш? А ну, чекай, то це він, походу. Просто це якийсь ідіотизм трохи, Так, один талант в мене є, да? Заклинання, ключове, темне іскусство. Давай для початку, наверное, заклинание. Так, я понял, це заморожується заклинание. Вокруг вашей цели разрушительную ударную волну.
поняв. Плюс. Так, спокійно, я вже ж прийшов. Для чого мені? Мені треба зараз через місток, да, я так розумію, перейти. О, є ще й цей. Давай йди ко мне. Так. Тимофілий поганки. Отлично. Прямо по адресу прийшов. Watch yourselves, though. Let's have you leave here alive. Привіт. О. Ти бачив, хто є? А я так люблю оцих. О, 50, 500 злотих. Легкі гроші, як і сумні. Є. Тут добре цієї подруги всяких стиків. Так. Подружання. Дай, ну я зайду до тебе, мені треба взяти тому. Так. Хороший магазин, хороший. Зайшов, гроші взяв, все є. Так. А ну дивися, тут бабушки ніде немає десь. Якщо є дзеркало, має бути і бабочка десь. Ну зараз, мадам, зараз. Може я хороше ще діло тобі зроблю зараз, якщо знайду бабочку. Ну, блін, хер його знайде її тут шукати. А, стоп. Бабочка. Зверху. Ага. Я понял, у нас зверху бабочка, да? А як наверх добратись? Все, понял. Так, шановні підписники, ви зрозуміли, да, де бабочка буде? Бабочка, вона от. О, диви. Ще й книжка літає. Заходи, сиди ко мне. О, бабочка. Ага, понял. Ще один сундучок, хорошо. Є. Ха-ха-ха-ха. Да, мені цей магазинчик ще більше подобається. Все на кучі, так гарненько розставлено, та ти що. Да, ну, чого ж цей магазин раніше не приходив? Так. Зараз. От. Є. І ще одна страниця. Привет, подружка. Я тоже тебя люблю. Но замуж не пойду. То я не зрозумів, то типа що у нас по снаряженню, типа щось нове, да? 19-й. І може і 19-й, не буде набагато гірше. Це що у нас 31, да? Так, поняв. Так, тепер приступимо до... Так, ядовітої тентакули нам надо, да?
І мандрагору, блядь. Привіт. Hello. Oh, hello. Whew. Sorry I'm in a bit of a tizzy. I was just scolding some of the plants for spitting and nipping. I suppose it's my own fault for putting more than 4 to a tray. By the way, Beatrice Green is the name, but you may address me as Madam Green. Welcome to Dogweed and Deathcap. Oh, mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there wasn't the constant demand for antidotes, I wouldn't need to stock so many of Та the little йопраме, то dears. скільки можна говорити? Except, of course, for curses. And, well, if you've been petrified, then, oh, mind you don't knock the mandrakes. Oh, if there's an uprooting, you'll be the next one to drop dead, and I'm in no mood for a clear-up. Поняв я. Давай, хватить пиздіти. What do you have for sale? Що купляємо? Well, what say we show you some of what's available? Так. Я не поняв. А що за прикол? Doors always open. А ну You be зараз. sure? Чекай, подруга, не дуже багато мелиш, дуже багато тут мови не потрібної. Ага, єлочки, да. Дивися, я не бачив. От турок. Ладно. Я поняв, треба для початку все провірити. Ну тут я дивився, це... Ладно. Так, хорошо. Давай, йди, тільки не пизди Let's say we багато. show you some of what's available. Так. Чекай, подружань, чекай. Чекай, подружань. А, ну тут тільки 2 нападіння дає. Ну все ясно. Bye soon. Детки, іди сюди. Let's say we Давай. show you some of what's available. Так, цю херню продаємо. But your things will be safe with me till they're sold. Цю теж. Then you'll have to make do with money. Ладно. Без пальца. Так. Such a wee bairn giving a thrashing to a troll. Oh, I can't believe it. Oh, I'm always thrilled when a young one makes a wise purchase. I can tell you'll go far. Все, понял. Doors always open. You be sure to Раздобытие stop by дьюти soon. тентакулу и испытать ее в деле. Раздобытие мандрагору и испытать ее против нескольких врагов одновременно. Мандрагору. Короче, я понял. Виходить, значить, що? Виходить, що мені потрібно зараз... А стоп, поки я в Хогвартсі, правильно. Я заодно можу ці якісь повивчати. Що я вивчав тоді всякі заклинання оці. Чекай, свідки я брав де. Блін, не пам'ятаю ніхрена.
Чому ж тут літати не можна? Ну, що за херня? Так. Давай зайдемо цього. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Давай, What can I купляємо. do for you today? Рецепти зелий. От фокусуючого зілля. А мені, до речі, треба там було ці теж якісь зілля купити. Тільки от не пам'ятаю, які. I hope to see you again. Farewell for now. Так в завданнях було, да? Вот, зелені видимості і грозовий напіток. Зелье невидимости и грозовой напиток. Понял. What can I do for you today? Давай, зелено. Зелье невидимости є. Грозовой напиток є. A wise decision. Хорошо. А це у нас що? Ну, рецепти мені ці не потрібні. Мене більше цікавить, от, щоб мандрагору вирощувати і капусту. Ой, тільки я не пам'ятаю. Привет. Так, открывай выращивать водоросли в больших горшках. Сладкую мальву. Ага. Ні, значить це не сюди мені треба. Почекай, а в твоїй подруги часом не було тих карт? Ні. Так, до цієї от. А ну зараз. Зараз ми все використаємо і все, що зробимо. Практично інгредієнти всі в нас вже є. Але потрібно просто трошечки ще часу. Я не пам'ятаю просто в якому це магазині, там треба купляти от ці слідки, щоб вирощувати мандрагору, наприклад, капусту. От я би їх купив, бо вони дійсно будуть такі корисні для мене. Зайдемо ще раз в це подружання наше. Привіт. О, от, пачки з семенами. Выращивать китайскую жующую капусту. Вот. Вот оно. Есть. Мандрагорка есть. Тентакула есть. Зашибись просто. Все. Тепер чудово просто. Так. Тепер, що мені потрібно зробити? Це треба десь попасти ближче до запретного лісу. Нам треба десь так, подальше туди, де більше от ворогів. Запретний ліс, давай. Так, значит, раздобудьте ядовитую тентакулу и испытайте ее в деле. Ядовитая тентакула. Испытаем по-любому. Мы один съездаем. Так. И раздобудьте мандрагору и испытайте ее против нескольких врагов одновременно. Я понял, нам треба кілька врагів знайти. Ні, одного буде замало. Нам потрібно
Ну добре, йди сюди. Все, гудфринда. Так. Я понял. Нам надо использовать. Наверное, мы такое сделаем. Нам потрібно декілька ворогів, так? They know the lies and falsehoods no one's mightier in Rockwoods. Haven't a clue why there's such a fuss over poaching. Привет. What? Thought we'd forget about that goblin Nah. you Nick. Better luck next time. You're a bit dodgy with your skills, aren't you, sweetheart? Reducto. Careful not to get Спокійно. Испытайте против нескольких врагов, понял? На. Incendio. Бля, що з цим тільки вам тут не зробив, ну. Incendio. Ну, давай. От сучара, ёбана. Ні. Ну ёб твою мать. Раз. Є, виконав це завдання. Чудово. Плюс одне завдання буде зараз. Так, нам потрібно куди повернутися. Туди дасть, так? Давай ми подивимося, куди воно хоче. Хогвартс, поняв. Ну, Хогвартс давай нам, карту Хогвартса. Так. Це в нас що виходить сюди десь, да, нам треба? Раз. Пішов. Так, посетите задание. Бегу. Посетите занятия по травологии в течение дня. Понял. Зараз. З тими мандрагорами, блядь, і з цим всім. Мені ж обов'язково треба виручай комнату. Wonderful to see you again. Revelio. Привет, подружанька, привет. Я тоже за тобою скучу. Incendio. Так.
I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. Давай. When executed Wingardium correctly, Leviosa. you should be able to pick up boulders as though they were sprigs of Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Отличненько. Понял. Так, це в нас. Ну, репейр, воно практично ніколи мені не понадобилося б. Це затримка просто цього, да? Де Wingardium Leviosa? Ага, вот. Ну давай. Ні, що я зробив? Замість репейру. Все. Так. Тепер я можу виконати ще одне завдання. Я вже його бачив, так. Де воно є? Оце, да? Що воно хоче? Раздобудьте зелені відомості, испытайте його в ділі. Раздобудьте грозовий напіток і испытайте його проти врагов. Угу. Зелье невидимости мені треба зараз. Зелье невидимости. Оп. Прикольненько. Так. І знову ж таки тупанув я. Треба було... Так, давай знову запретний лес. Ось сюди. Так, вперед. Погнали. Revelio. Ага, поняв я. Були тут вороги, вже немає. Накидаю я їх трохи просто. Так. Вот. Ой, є два штриха. Так. Раздобудьте грозовий напиток и испытайте его против врагов. Ну я понял, давайте попробуем. Hogwarts is very lucky. Зара. Подружан, чекай. Создать вокруг ветрушную бурю, которая улучшает ночью грозовой напиток, да? Давай. Есть. Вернитесь к профессору Шарфу. Давай. Карта. Так. Хогвартс. Хогвартс мені потрібен знову. Знову ж таки. Ну, ще лучше.
Так. Пігнали. Revelio. І що ти там знайшов? Aloha Mora. Aloha Mora. Вот так вот. Вот так треба відкривати замок. Раз, два і все. Revelio. Так. Що-то мені здається, що я трошки не туди загріб. Блядь, ну. І де воно є, та місія на тій карті? Так. І що ти хочеш сказати мені, що я ще правильно йду? Ага. Поняв. Тут свої приколи. Ага, буль-буль. Понял. Have you finished your assignments? Конечно, брат. I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Так, Diffindo. Понял. Хлоп. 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 Diffindo. Diffindo. Very good. It seems you have a grasp on Diffindo. I would encourage you once again to practice. Я понял. Що це за херня така? Це щось опасненьке, да? А це заморажує, так понял. Раз. Так. Ну це, що замедляє, це ерунда, конечно. Нам потрібно таке, щоб заморажувало. Так, це у нас піднімає. Невидимий. Вингардіум Левіоса. Поняв. І тут. Ну, практично, я вам скажу, вже всі заклинання я вивчив. Придает объектам и ворам альтернативные формы. Это может потребоваться для решения головоломок или просто для создания безобидных безделушек. Угу, хорошая вещь. For your sake, it's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. Ху-ху. Ху-ху-ху. Неплохо. Aloha Mora. Є.
Зайдемо до професора, подивимося, що в нього тут робиться. Ніхрена в нього тут немає. На що я відкривав? Так, чудово. Тоді ми 2 завдання, рахуйте, практично виконали. Тепер нам потрібно попасти в нашу чудо-кімнату. Виручай комнатку. Тепер ми зможемо з вами вирощувати всяких різних тварів. Так. Тепер приступимо. Мені здається, в мене ще якась штучка тут була. Так. Поняв. Це зілля. Це в нас раз. Бадьян. Китайська капуста. Отлично. Давай, лупи капусту. Тепер. Так, бадьян ми освобождаємо, бо той бадьян вже теж замахав. Мандрагора, да? Єсть. Так, я не понял. Можно приобрести, так, в большом горщике. Ага, понял. Мандрагора там. Китайская капуста там. Это на что? Мандрагора. Китайская капуста. Давай бадьян туда. Блин, теперь я понял прикол. Так, давай еще тут тоже нам капусточку. Есть. Фу, так, тепер нам потрібно... Оце заклинання, да? Тут якесь таке заклинання ще було, да? Що вроді би... Ага. Ладно. Давай тако. Раз. Нет. Нам треба великий стіл. Для больших столов, да? Можно купить в магазине фолианты и свитки. От факт, блядь, промахався я теж в цьому плані. Поняв. Фоліанти і свідки нам надо. Шановні підписники, шуруємо в Хоксміт. І ще й срочно. Ну тут воно все, бачите, якось взаємопов'язано. Виходить, там ти купляєш свідки, там ти можеш потім придбати стола. Там ти купляєш свідки там, для тих чи інших, наприклад, рослин. Так. Фоліанти і свідки. Погнали. Я все равно тебя найду, на замок не пойду. Где? Revelio. Так, є. Нам би хоча б один сліточок купити, було б вже добре. Хоча б один. Спокійно, хтось там, бачиш, літає. Expelliarmus. Revelio. А вон. Accio. Не туди, не туди. О. Revelio.
Не поняв я. Я ж бачив тут сундучок. Ладно. Ага, прикольно. Прикольно вийшло. То я так розумію, теж там треба десь там металика попробувати знайти. Revelio. Тоже цікавенько, да? Lumos. Revelio. Здається, я знайшов метелика. Це от він десь отут, да, знаходиться? О. А ти що за хрень такий? What do we have here? Ну, пробав звідси зразу. Метелика я знайшов. Хто іще, тот завжди знайде, правильно? Lumos. Вот. Просто потрібно знати тепер, куди його туди засунути. О. На. Есть. Еще +1. Та ти подивись, у мене вже скоро додати. Тут можна залізти в сюжетку, бачу, не проходити, а просто не качати свій рівень на цих всяких слідках і загадках. Так. Все. Пішли. Привіт. Привіт, Вуйко, я тебе дуже люблю. Так. Кормушка для тварей с игрушками, нет, место нарезки. Що за место нарезки? Йоп, твою мать, а чому в мене грошей так нема? Скільки стан з великими? Средними, да? Маленькими горшками, большими. 3000. Блядь, нема в мене 1000. Треба, певно, подивитися, де знаходяться ці сундуки з глазиками, я так поняв. Так, сундук з глазиком Хоксмит, да? Так, западний Хоксмит. Блін. Брат, почекай, я перше познаходжу зараз пару цих ящичків. Зараз нам треба западний Хоксмит, да? Там десь під містком пише. Це де виходить тут у нас десь? От западний Хоксмит. Мені здається, вроді би я тут брав цей сундучок. І під міст кажуть, да? А, тут вже відкритий в мене. Давайте подивимося, де далі.
Так. Западный Хогсмит. От летучего пламени сверните направо на первом перекрестке налево. От летучего пламени сверните направо налево. Понял. Значить, тако ми біля літучого пламені, так, повертаємо направо. І тут звертаємо наліво. Так, і тут має бути десь за домиком, да, я так понял? Угу. Це не сходи мають бути великі, це мають маленькі бути сходи. Зараз я подивлюся на карті. Біля містка цього виходить там, да? Ага, це десь отут, да, я так розумію, отут. The bird still hasn't quite found his stride. Ну, біля містка, да. Біля якого містка? Другого виходить. Ну правильно, біля другого містка. От до цього здорового десь отут за цими будинками, от. Да? Угу. Це треба десь тут дивитися. Revelio. Ага, есть, нашел. Нам надо сделать маленькую хитрость. Так, все, є, ще +1, 500 заробив. Добре, що трохи інтернет, що він може допомогти, де і що шукати. Нам треба трошки бабла підзбирати по-любому. Так. Дальше. От телепорта Северный Хогсмит. Необходимо добраться до лавочки банки слева от входа. И сундук. Це я знаю. Так, от телепорта Северный идите на восток. Сладкое королевство. Северный Хогсмит, да, нам треба. Северный Хогсмит, Сладкое королевство. Есть, погнали. Так, обойдите магазин Сладкое королевство. За ним есть 2 домика на отшибе. Двигайтесь к южному. Обойдите и найдете еще один сундук с глазом. Понял. Нам потрібно до Сладкого королевства. Сюди. Це от, я так розумію, це... О, 101-ка. Камни. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Вот как. Вложил я на вас всех. Дать на чай. Тебе дам по шапці, но не на чай точно. Так. Aloha Mora. О,
Казали, що тут з баблом проблем ніяких не буде в ігрі. Ну я би так не сказав. І мені чомусь тут завжди якось важко того бабла заробити, блін. Так, сладкое королевство, да, на отшибяче. За сладким королевством виходить, да, у нас? Точка там буде. Ага, я зрозумів, там назад вернутися. О, стопе. Плюс один навик я бачу, талант. Так, для початку прокачаю я, певно. Взрив робить, да? А це заклинання поражають врагов. Поняв, давай. Вперед. Нам, по ідеї, треба розвернутися. Так. І от є наш сундучок. Я понял, відкриваємо. Есть. Так, отлично. Дальше. Вот, у нас тут ще є добре тих сундуків, я вам скажу. От телепорта все время идите в сторону клюв и хохолок. Перейдя мост, сверните вниз налево, уйдя в кусты. Двигайтесь вдоль моста или направляйтесь. Кров и хохолок. Клюв і хохолок. Інтересно. Де воно таке є? Так. Ну є. Клюв і хохолок є, звісно. У нас це не спорю. Так, зрозумів, нам треба до моста. Revelio. Угу. Ну, то я так розумію, це сюди, да? Так, ще раз. Угу. Площади, да, я так понял. Так, карта. Леонід, ти не задихайся там. Перейдя мост, сверніть вліво. Це ще є мост. А, все. Що ж я тупанув так, а? Турок небесний. Є.
Легенько. Ні, тут якісь взагалі дерева. Рядом с домом, смотрящим на главную площадь на севере, расположен еще один сундук. Ага, рядом с домом, расположенным на... Я-то понял. Зараз ми подивимося, де він той. Вот главную площадь, да? Я так розумію. Я вже понял, да. Так. С севера, сверху, да, я так понял? Все, аллилуйя. Це було проще простого, блін. Так, Южний Хоксмід. Так, нам треба Южний Хоксмід, да? Давай. Южний це який? Південний. Южний Хоксмід. Штип Лисен, Вена на первом перекрестке, сверните за дома. До Стіплі і синов'я нам треба, да? Коротше, така тут залупень. Але що ти зробиш? Так, де Стіплі і синов'я магазин? Стіплі і синов'я. Ага, понял. Стипли и сыновья. Но на первом перекрестке сверните за дома. На первом перекрестке. Я понял. Це нам треба от сюди десь. Нам потрібно, коротше, от сюди десь повернути. От, і он той сундучок. Revelio. Все, есть, хорош. Все, ще трохи ребята вам покажуть, де в Хоксміді можна познаходити всякі ці. Так, фоліанти і свідки у нас ще показує, що є, да? Давай ми зараз подивимося. Ну, в принципі, туди недалеко до цього, фоліанти свідки. Я не пам'ятаю, чи в цьому магазині я брав цей ящик, чи не брав. Ну, якраз нормально, нам туди і потрібно, бо мені ще потрібно якраз пару тих схем купити. Так. Ну, вже бабла трошки назбирали. Це вже добре.
Так, пишуть нам зайти в комнату мужчини, слева сундук з лазом. Слева. Де він слева? За стойку нам треба зайти, кажуть, да? Ага. Понял. Хорош. Mine now, Demi, guys. О, це, блядь, треба так ще вміти сховати, ти знаєш? Це, звісно, дуже придумано сильно. Let's look at what we have, shall we? Брат, не переживай, зараз ми все розберемося з тобою. Баблішечку вже є. Понял? Так, магический стол з большим горщиком, з 2 большими горщиками. Ні, це багато дуже, 3000 для мене поки. Поки купимо за 1000 і не будемо розганюватися. Так. Магический рецепт, стенд для землеварения. В виде буквы Т он идеально подойдет, чтобы удовлетворить ваши потребности во время приготовления зелий. Так. Кормушка для тварей. Магический. О, кормушечка, да-да-да. Магический рецепт, нарезка. Ну, нарезочку мені ще треба. Ігрушками теж хай буде. Так. Понял. Тепер подивимося, де ще є ці в нас. Грубо говоря. Ще 1, 2. Ще 2 буде, блін. Ну, воно то буде, але... Треба буде потім в Хогвартсі ще пошукати ті сундуки грьобані. Я понял. Так, ладно тоді, поки. Давайте тоді ще. Ми і так вже добре сьогодні граємо. Так. Давайте бистренько виручай комнату ще. Проходимо ще одну місію сюжетну і на цьому, певно, поки будемо зупинятись. Зупинимося на цьому. Так. Тепер. Я зможу наколдувати щось, правильно? З большим горщиком, ёп мать. Посмотри. Место для нарезки навіть є, ёп твою мать. Та ти що? 20-ку треба. Тут 10-ку. Дальше. Подожди. Взаимодействовать, да. Ядовитая тентакула, мандрагора тоже, китайская капуста, бадьян. Давай тентакулу. Ебошим. Орёшь. О, трошки в мене вже пішов рух. Збираємо. Так. Мандрагору забрали. Капусточку забрали. А ти I'd like to кому? ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Давай таинственный I'd like the полумрак. room to feel mysterious and
eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. Угу. Ні, якась хуйня трохи. Треба поміняти. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel natural and earthy, as though I'm... Oh, sounds perfect. О, красота. Так, капусточка є в мене там все. Чудово, все працює. Тільки що от. Управлять тварями, R1. Ні, треба наколдувати, вроді тут щось. Угу. Давай. Открыть. Де грається м'ячком, що ти дивишся на мене? Ні. Попехо. Settle yourself. I mean you no harm. Що? Блін, реально треба кормушку буде купити тут. Це буде дійсно вещь. Тільки я знаю, тут десь ще ці лунні камні були. Мені треба їх взяти по-любому. Любасу вони в мене мають бути. Давай, брат, грай м'ячик. Ага, вон. Я знаю, зверху ще було. На. Нічого, брат, я вам потім ще кормушку куплю, все буде добре, не переживайте. Так. Де я бачу? О, тепер я зможу зараз собі наколдувати. Все, я понял. Так, хорошо. Так, тепер що я можу наколдувати, то я зараз наколдую собі. Место для нарезки. О. Столы для больших цих, я понял. Но место для нарезки это дуже, конечно, хорошая вещь. Так. Грязь. Ну. Нет, да мы такое рубанем, чтобы не мешало, конечно.
Раз. Є. Так. Є. Амінь. І що воно робить? Що воно робить, я не пам'ятаю. Серйозно. Головне його зробив, але не знаю, що воно робить. Место для нарезки. Ботаническое место нарезки, которое периодически производит растительный ингредиент. Угу. Нет, неизвестных. Все. Понял. Так, і що в нас там далі по завданнях йде? Задання професора Чесноукши є. Вирости, соберіть урожай водорослей. Раздобудьте все 3 боевых растения и одновременно испытайте их в деле. Ага, водорости. Урожай водоростей вырастить. Понял. Замка. Все, зрозумів. Ладно, цим ми всім потім займемося. Так, шановні глядачі, шановні підписники. На цьому ми з вами поки завершуємо цей сеанс. Продовжимо далі з наступного завдання компанії. Все, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментарі.